фастфуд існує не лише в реальному житті, а й в ігровій індустрії. Але якщо смачненький бургер принесе вам хоч якусь радість та насолоду, то шкідливі ігри, навпаки, вони псують ігровий світ та ваш смак. З вами Лера, і сьогодні ви дізнаєтесь, чому люди й досі продовжують купувати ігрові симулятори і як на це повпливало суспільство. Коли у дитинстві я бачила логотип EA і чула ось цей звук, It's in the game. і я вже заздалегідь знала, що пограю у щось круте, навіть якщо це був спортивний симулятор. Бо щороку я спостерігала лише неймовірні зміни у графіці та механіках. І в якийсь момент моя дитяча фантазія почала малювати картини, що скоро я перестану виходити на вулицю або пограти в футбол. Навіщо, якщо у мене є той самий футбол, але в комп'ютері, дома, в теплі? Це мені так зараз здається через призму ностальгії, що FIFA була настільки крутою. Але насправді проблеми прослідковувались вже тоді. Просто в порівнянні з сучасністю тоді було офігенно. І виходить так, що цей спортивний симулятор вже протягом декількох років не зазнає суттєвих змін. Звісно, зараз налетять фанати, які скажуть, що якщо ти візьмеш правшу, вдариш лівою ногою під кутом в 73 градуси, м'яч полетить більш реалістично. Але бляха, цього не помітить середньостатистичний гравець у фіфу, який, просто випивши, зайшов пограти з друзями. Але ноги цієї проблеми у всіх спортивних симуляторах ростуть із того, що у Electronic Arts по факту немає нормальної конкуренції. Дійсно, ринок він пустий, вони, по суті, монополісти цієї ніші. І через це виникає оця дебільна донатна система, що якщо в тебе є там золоті карточки, ти переможеш матч. Скажімо так, в тебе більше шансів перемогти його, аніж у гравця, у якого там всі карточки якісь погані. Я просто не знаю, які там ще є. Я знаю, що є золоті. І програвши сторона, до прикладу, хоче вибити щось у кейсі, але щоб вибити щось через кейс, потрібно дуже багато задонатити, аби отримати от щось цінне, реально. Загалом більш детально про донатну систему та маніпуляції ігроробів я розповідала на своєму каналі, можете потім зазирнути після перегляду цього відео, посилання буде в описі. І не дивлячись на усі мінуси, гра й досі має величезну фанбазу. В якійсь мірі це пов'язано з популяризацією геймінгу, тому що, більшість людей, які давно не грали і от зараз вирішили купити собі консоль або ПК, вони чули про фіфу, вони її бачили в барах, в кальянних. І частіше за все вона і стає першою купівлею їх на якійсь платформі, бо людям все рівно, що це там умовно 22-га частина, вони просто хочуть пограти в футбольчик, а це останнє. Це стосується не лише фіфи, а в цілому усіх спортивних симуляторів, які популярні у таких закладах. Але якщо одна половина купляє спортивні симулятори через незнання, то друга купує їх через оту пам'ять з дитинства, коли EA робили Dead Space, Crysis, і вони були шедевральними іграми. Тобто вони паразитують на наших приємних спогадах. Але особисто я вважаю, що у всьому винно суспільство. Вам же знайома ця фраза, що ігри лише для дітей. Виходить так, що наше суспільство не толерує дорослих чоловіків чи то жінок, які бавляться в ігри. Але коли чоловік каже, я граю в футбол, чи хокей, чи там баскетбол, то це нормально, ти молодець, мужик. Значить, ти граєш не в той дитячий, уявний фентезійний світ, а ця гра майже як реальне життя, ти тренуєшся. І тим самим люди, які грають в спортивні симулятори, виправдовуються перед старшим поколінням, що це окей. І виходить так, що допоки є стереотипи у нашому житті та новачки у геймінгу, будуть і однотипні ігри, які виходять щороку. І здорова конкуренція могла би вирішити це питання, ігри би стали би кращими, але ці спроби настільки жалюгідні, що краще давайте без них. А на сьогодні у мене все. Обов'язково тисніть лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А з вами була Лера, ви були на каналі Darius. До зустрічі!